Очевидці кажуть, що в день трагедії висота хвиль у морі сягала 1,5 метра. Та незважаючи на це, у воді гралося чимало дітей. Більшість із них відпочиваючи на базі Нацбруччя. Це саме та база, де перебували учні Тернопільської 24-ї школи. Рятували потопаючих відпочиваючи. Один із них побачив, що за 200 метрів від берега тоне чоловік. Як виявилося згодом, це був вчитель Михайло Близнюк. Допоки йому надавали першу медичну допомогу, інші відпочиваючи помітили тіла дітей. Серед очевидців і, зокрема, тих, хто допомагав рятувати, були жителі Тернопільщини. З ними нам вдалося поспілкуватися телефоном. Вони зазначили, що швидка та МНСники прибули на місце трагедії аж за 40 хвилин після виклику. Ні чергових рятувальників, ні човнів на самому пляжі взагалі немає, наголошує тернополянка, яка була очевидцем трагедії, Олеся Царик. Можна було таке допустити, щоб діти плавали на таких хвилях 2 дні підряд. Ми почули, що хлопець сказав, що він топиться чоловік. Сестра кинулася, колега і мій чоловік, його витягувати. І витягнули його з води і почали першу допомогу подавати. Старалися як допомогти людині вони, ну, і штучне дихання робили, і рот в рот, і все як мало бути. Воду викачували, на коліно ложили все. У мене чоловік, підполковник міліції, почав сюди дзвонити, кричати, люди, дзвоніть, кудись щось робіть. Всі налякані, половина пляжа втекло зразу. І ви розумієте, ми в такому шоці, пляж був пустий, і ні скорої, нікого взагалі не було, ні міліції, ні скорої, ні МЧС, нікого, ні душі не було, який ритуаль. Через 40 хвилин доктор прибіг з бази Нацбруччя. А потім приїхало вже і МЧС, і швидка, і лікарі, але що це вже було пізно. А ви скільки часу там відпочивали, не бачили, щоб на березі ходили якісь рятувальники, якісь служби? Нікого немає, ми вже тут тиждень більше відпочиваємо. Нікого взагалі, ні вишок, ні лодок, нічого нема. І сьогодні ми от прийшли, бо обіцяли, що будуть рятувальники, нікого абсолютно нема. Нікого нема.